На своїй сторінці в Інстаграм донька Олі Полякової Марія виставила світлину і підписала її так. Подивіться, яка я красива, а мама каже, що я дурепа. Мама Оля миттєво прокоментувала слова Маші і пояснила, що так сказала, бо донька не ставить у реченнях розділові знаки. А потім висипала Марії купу компліментів. Марія і справді красуня, копія мами і теж у майбутньому мріє бути артисткою. Ну що ж, Марія, чекаємо на тебе на сцені. А поки подивимося, як працює твоя мама. Що відбувається за лаштунками концерту «Королева ночі» Олі Полякової. Наші журналісти там побували і зараз вам все покажуть. Хтось на стадіони ходить поганяти м'яча, хтось подивитися, як це роблять інші. А от Оля Полякова збирає стадіони, щоб показати, хто тут власне. Я королева ночі, сьогодні точно. У нас арена Львів, і це самий масштабний наш концерт з нашого всеукраїнського туру. Журналісти ЖВЛ не могли пропустити таку подію, тому швиденько вирушили до Львова, де все-все розвідали. Тому зараз покажемо вам, як Оля Полякова налаштовується на виступ. Попри те, що Оля Полякова – королева ночі, її львівські прихильники почали збігатися на концерт ще завидно. І, звісно, не з порожніми руками. І поки глядачі зайняті вибором зручного місця у фан-зоні, Оля розповідає нам, що цей концерт для неї знаковий, бо ще жодна українська співачка до неї не збирала такі великі майданчики. Таким не гріх і повихвалятися. Дуже круто, що вже не тільки хлопчики збирають стадіони, а й дівчатка долучаються. І що ця дівчинка, я перша, яка збере великий стадіон в Україні. Артистка зазначає, що не випадково обрала для свого шоу саме цей стадіон. Адже місцина, дай Боже. Тут і фірмова корона стелю не підпирає, а в танцях можна такого жару дати, що шльопки будуть добряче шльопати по п'ятах. Тут ми можемо це собі дозволити, розумієте? Тому що це великий стадіон, ну 35, ну 37 тисяч, знаєте, хто там їх вже рахує? Та хай скільки глядачів прийде, перед концертом Оля ставить собі лише одну мету. Ліж би тільки зрителі, глядачі зробили так. Та от кого точно Полякові не вдасться здивувати, то це молодшу доньку Алісу. Як виявилося, дівчинку вже давно не вражають ані мами, ні кокошники, ані корони. Знаєте, вона мені сказала, що в мене концерти якісь скучні. Прикиньте, так і сказала. Тому цього вибагливого глядача артистка і не взяла із собою до Львова. А от старша донька артистки Маша приїхала підтримати маму. А тим часом прихильники зірки, що стрімко наповнювали арену Львів, готуються широко роззявляти роти від захвату. Олінька, ми так чекали, ми хотіли, ми того чекали. Все. Тому, аби розвідати, чим же Полякова збирається шокувати публіку, йдемо нишпорити за куліссям. І поки ми обережно зазирали в гримерки, натрапили на саму Олю. І що ви тут папараціюєте потрошки? Так, Олю, папараціюємо, але не потрошки. От, наприклад, натрапили на Святая Святих. Місце, де знаходяться усі концертні наряди «Королеви ночі». Тут ми й дізналися, що костюми Полякової – це не просто сукенки з блискітками, а справжні моделі-трансформери. Костюми всі зборні, такі деталі, які міняються, додаються. З таких основних прям костюмів їх порядка шести. Щоб повністю перевдягти артистку, її костюмер має, ну, дуже мало часу. Зачастую відбувається там за 30-40 секунд повністю прийняти візовий образ від обуви до головного убору. Отак, майже як в армії. Поки згориться зірник, треба встигнути і корону начепити, і в корсет затягти артистку. Як виявилося, деякі з них просто таки нещадні. Та й у балету артистки не менш складні наряди. І просто так у них також не вскочиш. Якщо вже танцівників треба перевдягти, то за це беруться усі. У балету взагалі дуже відповідальна місія.
Вони на сцені постійно, тому буквально зазубрюють свої дії та репетирують скрізь і всюди, навіть коли гримуються. Дівчатка, пам'ятаєте, що ми на королі ночі розходимося не на останній Витру сльози. Як виявилося, танцівники балету Олі Полякової перед виступом по-особливому налаштовують одне одного. Должны переживать немного. Когда совсем не переживаешь, по-любому какая-то лажа может случиться. Так, вообще не говори. Немножко нужно переживать. Вообще как не говори. Сумнівний, звісно, метод. Але як тут не хвилюватися, коли сама артистка зізнається у цьому? Попри те, що вже відіграла шоу більше, ніж у 60 містах. У мене тремоло в одному місці. А в якому, я вам не скажу. Аби розрядитися, артистка жартує зі своєю командою. Боже. Это нет, у нас просто был барабанщик, когда он не барабанит, он работает чучелом на... Чучелом для птиц. Это его только что сняли с палки, вытряхли от соломы, и сейчас он будет барабанить. А потім усамітнюється у своїй гримерці, щоб зібратися з думками. Я так переживаю. Уходіть. Але остаточно вся команда налаштовується на шоу перед самим виходом на сцену, проводячи своєрідний ритуал. Хвилюєтесь, ні? Звісно. Я дуже хвилююся, але я за вас всіх впевнена, як за саму себе. Тому, дорогенькі мої, я вас дуже люблю. Ви мій рідний колектив. Коли усі традиції та ритуали виконано, можна починати шоу. Стоп! Чогось не вистачає. Давайте корону. Корона. Тепер усе. Корона на голові, королева ночі на сцені. Можна починати. Добрий вечір, Київ! І поки Оля виконує свої хіти та змушує публіку, що є духу, підспівувати їй... За лаштунками продовжує кипіти робота. Звукорежисери по секундах контролюють звук. А от продюсер артистки Михайло Ясинський встигає контролювати усіх навколо та ще й спостерігати за виступом артистки. Відігравши концерт, Полякова ще довго не могла піти зі сцени, оскільки публіка її не відпускала. А по завершенню шоу зізналася, що далі королевою ночі буде насолоджуватися вже американська публіка. Отак. А після цього у нас будуть гастролі в Америку. А ось ми останемося в Америці, будете нас сюди викликати як американську артистку. Та ні, я не кину Україну. Знаєте чого? Бо нас і тут непогано кормлять. Поїхали, ручки наверху тоді всі!